посилку сьогодні заберу, то принесу до вас, там переділимо, побачимо, що да як. Мама на двох посилала. Сперечалися, хто має з дівчатами залишитись. Так сперечання до сих пор у нас тривають. Це значить бути рядом, бачити, допомагати. От, наприклад, ми були разом в бою не було батька сина. В бою є командир, в бою є солдат. Прикази виконуються все. Страшно туди виходити, бо ти не знаєш, що очікувати. А вже коли в бою в тебе з'являється адреналін, ти вже розумієш, або ти, або тебе. Це навіть краще, ніж військове побратимство. Хто батька знає краще, ніж я, і хто мене знає краще, ніж він. Це розуміємо друг друга з полуслова. Що вас тримало? Обох. Батьківщина. Родина. Так родина чи батьківщина? Батьківщина і родина. Ми ж для кого? Батьківщину захищаємо, родину захищаємо. Для кого ми тут? Да, ми самі з Києва, якщо ж ми їх не витримаємо в Бахмуті, вони ж завтра в Київ прийдуть. І вже буде війна у нас вдома.